Такого літа, як зараз в Україні, не було ще ніколи. Війна змінила багато у нашому житті. Зокрема, і з'явились діти-переселенці. І загалом все підростаюче покоління маленьких українців стало дітьми війни. Повернути їм радість та відволікти від сумних думок вирішили дорослі. Так, з ініціативи тренера з тенісу Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості виникла ідея створити волонтерський центр. Назвали його «Дозвілля». Спочатку літа тут вже побувало чимало дітей та підлітків. Всі в захваті від організованих розваг. Мені приємно, тому що вже наш Смілянський волонтерський центр «Дозвілля», він вже набув такої системності. Тому що самі перші кроки ми робили хвилюючи, переживали, з чого почати, а що дітям запропонувати. Тому що дітки прийшли до нас з інших міст, ми не знали, вони трошки налякані були. І ми так потихеньку вийшли, скажімо так, на такий рівень, що ми вже розуміємо, що діти зараз, вони зараз у них своє дитинство. Вони вже веселяться, кричать, нас треба їх десь уже трошечки зупиняти, вони такі галасливі. Це дуже так класно в цьому форматі. Волонтерський центр сподобався не лише дітям. Навколо ідеї Світлани Цьому згуртувалося чимало активних і запальних культорганізаторів, що готові були на добровільних засадах готувати і проводити розваги для маленьких смілян та гостей міста. Наш центр смілянський працює на волонтерських засадах, тому що наші двері відкриті не тільки для дітей, а для керівників, які хочуть спробувати себе, працювати з дітьми. У нас працюють з нами керівники, які приїхали з інших міст. Керівники гуртків. У нас доєдналася психолог, до нас доєдналася з міста Ірпінь. Нам дуже приємно, тому що це наша така мрія була, тому що вона знає, як робити з дітьми і що робити. Одною із мрій такою була, щоб з батьками щось проводити. Да? Як завжди, батьки приходять в телефон і все. І ми їх не чуємо, не бачимо. І ось так ми почали працювати з батьками. Допустимо, Марія Сосновська запропонувала з батьками, провела міні-тренінг. Дуже цікаво. Їм теж треба розкрити свої емоції. Так, цього разу до команди приєдналась і колишня випускниця БДЮТ ансамблю бального танцю «Колорит» Анастасія Лопіна. Нині вона вже закінчила Київський національний університет культури та мистецтв. Бере участь у національному проєкті з медіаграмотності від Міністерства культури та інформполітики України. Тож, з групою підлітків вони говорили про інформацію та фейки. Сьогодні ми говорили про фейки та дезінформацію, тому що ми знаємо, що зараз в час війни ми потрапляємо не лише на такому фізичному фронті, а також і на інтернет-просторі. Тому дуже-дуже важливо звертати увагу, яку інформацію ти черпаєш. І сьогодні ми говорили про дезінформацію, фейки та культуру. І ми проговорили те, що навіть у сфері культури є фейки, і тому досить важливо бути медіаграмотним, включати критичне мислення, щоб не піддаватися різним фейкам і навіть знати якісь факти з історії культури, щоб не піддаватися історичним маніпуляціям. Ця підліткова група дуже ініціативна і активна, підкреслює куратор волонтерського центру. Їх допомога дуже надихає на нові заходи. Все те, що зараз відбувається, воно намріяне. От про те, що ти як відправляєш у Всесвіт, я завжди кажу, і воно до тебе вертається. Ось така намріяна команда молоді. У нас вона вже зараз, вони працюють, мабуть, вже другий місяць. Вони дуже ідейні. Все почалося з того, що у нас ця ніша, як я кажу, вона була порожня. Нам треба було підлітки 13-16-17 років. До нас завжди прибігали маленькі діти. І мені дуже хотілося, щоб це була така молодь у нас. З ними завжди легше, і тому вони, як і в допомозі нам, вони нам дуже велику допомогу оказують. І ось така команда молодь, молодіжний драйв. Її очолює куратор Вікторія Сінаєвська, вона з ними знає, що робити. І вони, як у нас з'явилися в нашому центрі, у них стільки ідей з'явилося, вони і квести попроводили, і дуже багато, і всякі різні заходи, міст дозвілля, довели ми наш фінал «Україна має талант» в БДЮТ. Це завдяки нашій молоді, вони дуже такі класні, можна сказати.
Волонтерський центр «Дозвілля» діє на базі будинку дитячої тинецької творчості. Тут завжди цікаво та пізнавально. Співають, грають, майструють. Збираються тут регулярно щовівторка та щочетверга. За час роботи центру є вже постійні відвідувачі всіх заходів. Ми пропонуємо дітям різні майстер-класи. Це вони можуть бути і творчі, тобто діти можуть робити поробки своїми руками. Це у нас орігамі, це у нас квілінг може бути. Це ми можемо робити прапорці так само із долоні. Дітям дуже це подобається. Ми так само до таких робіт залучаємо і батьків. От те, що мені хотілося, щоб батьки працювали разом з нами, разом з дітьми, так? Щоб ми одна єдина команда була. Гасло нашого центру, воно таке не випадково, з вірою в перемогу. Так? І ми все робимо це, звісно, з вірою в перемогу. І ось на початку нашого центру ми теж домовлялися, що ми всі поробки, хто бажає із дітей, ми віддаємо нашим воїнам в лікарні, на передову. Тобто ну, у нас є така та мета цього нашого центру. У нас в нашому закладі працює група «Дежавю». Вони дуже такі зараз патріотичні і всі їх знають, і класно, і співають, і дітвора дуже з задоволенням біжить до цього керівника на музичну локацію. У нас є театральна локація, наші керівники проводять. У нас спортивні локації, так само настільний теніс. Ми їм пропонуємо локацію. Запрошуємо Івана Васильовича Петренка, він баскетбол веде, але він з ними і спортивні естафетки. Дуже класна локація у нас, ми просимо наших туристів, вони відгукуються і вони робили нам ось нещодавно такий туристичний квест. Це взагалі було круто, тому що воно там напрям такий був з рятувальними роботами. Діяльність волонтерського центру була б неповною без постійних спонсорів, наголошує пані Світлана. Адже для повноцінного дитячого дозвілля потрібні певні витратні матеріали. Я дуже вдячна небайдужим людям, тому що ми маємо приміщення. Да? Приміщення у нас дуже гарно, але ось ця база, скажімо, папір, клей, ножиці, цукерки, да, все те, що для дітей необхідно. Нам дуже приємно, що це були наші люди, сміляни, які нам надали таку допомогу. Ми звернулися і до Меркурія звернулися, вони нам дали цукерки, ми можемо призи якісь давати. Да. Ми звернулися до підприємця Віталія Лисенка, він надав нам допомогу канцтовару, ми купили. Це дуже класно, тому що в тебе є запаси, ти розумієш, не треба за свої кошти, на початку ми за свої кошти все це купляли. Гуманітарна допомога, іграшки, ігри. У нас відкрита ігрова кімната. Якщо дітям не подобається якась локація, вони знають, що є ігрова кімната, і у нас там дуже багато ігор, коврики, і вони там проводять час, їм дуже подобається. Чаї, печиво, тобто ми чаюємо, і мами, і діти чаюють. У нас ця кімната ігрова відкрита, там чашечки, чайничок, вони вже знають. А сьогодні ми п'ємо чай. Якщо ви хочете, будь ласка, можете попити чайочку. Волонтерський центр «Дозвілля» не збирається зменшувати оберти. Тож у організаторів ще безліч ідей, розваг та активностей для дітей і підлітків. Чекають тут усіх бажаючих. Готові розважати і розрадити. Ми, звісно, запрошуємо всіх бажаючих, тому що двері нашого закладу відкриті. У нас центр і для дітей, які переселенці, які приїхали з інших міст, а так само і наші діти, вони повинні жити і бачити дитинство. І вони знайомляться друг з другом. Взагалі це дуже цікава робота. Як для мене, я просто живу цим і воно мені дає сили. І це постійно ти плануєш, а кого сьогодні запросити, а хто буде наступний раз. Можливо, якщо у нас не буде можливості в нашому будинку дитячої творчості працювати, нам не дадуть таку можливість, то ми будемо просити цей центр «Дозвілля» залишити і надалі на вересень, жовтень, тому що він дуже актуальний, дуже. Дітвора біжить. Що саме цікаве, ми нікого не записуємо, ми ні прізвища, ні фамілії, ми не ведемо ніякий облік, але діти постійно до нас прибігають. Їх дуже багато.